Ти що, знову забув купити хліб? Та ти ж сама могла зайти. Та я завжди сама всюди заходжу і все купую, і тягну, в мене вже руки до підлоги. Та що ти? А ти що, чоловік, не можеш хліба купити? Та Це один раз взагалі забув, один раз забув один купити раз, хліба, якщо один вже раз все. це, Та що один таке? раз це. Ой, та Боже, я Все, не я знаю. не хочу більше Не нічого. хочеш, то й не Все, треба. все, Не хочу. треба, якщо І- ти і не не- хочеш. І перестань на мене кричати. Конфлікти часто починаються не через хліб, а через реакцію на реакцію. Це як гроза, блискавка плюс грім. І замість того, щоб згасити, ми додаємо палива. Хочеш зрозуміти, як зупинити ці грози у стосунках? Напиши в коментарях або в Телеграм кодове слово «блискавка», і я надішлю тобі безкоштовний урок.